Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. 11 дітей народилися минулої доби в Хмельницькому міському перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. З них 6 хлопців і 5 дівчат. Найменша вага дитини – 2 кілограми 500 грамів, найбільша – 3 кілограми 750 грамів. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Ірина Яцькова. Патрульні зафіксували 57 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест і технічна несправність транспортного засобу. 78 викликів зафіксували цієї ночі патрульні Хмельницького. Здебільшого вони були пов'язані з порушенням тиші і розпиванням алкоголю в громадських місцях, каже Ірина Яцькова. Близько 12 години ночі по вулиці Вінницьке шосе в обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій Нісана, який рухався в напрямку міста, зіткнувся з КАМАЗом, що зупинився на узбіччі. Є загиблі, їх кількість патрульні не повідомили. Скільки саме людей загинули і про всі обставини ДТП ми розкажемо у випуску новин о 13:30. З 1 червня в області розпочинається другий етап операції «МАК-2018». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За вирощування понад 100 рослин маку та 10 кущів конополі жителі в області каратимуть штрафами. Якщо ж обсяги посівів більші, власникам загрожує кримінальна відповідальність. По кримінальній відповідальності, якщо вирощують до 500 рослин, це стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає собою позбавлення волі до 3 років. Також, якщо більше вирощування 500 одиниць рослин, вже тягне за собою до 7 років. Працівники поліції звертаються до власників таких земельних ділянок. Якщо у вас виросли чи мак, чи конопля, негайно знищити або ж повідомити працівникам поліції. А також очевидцям, які, можливо, чи знають, чи бачать, що вирощують наркотичні засоби, звертатися до відділків поліції. Працівники поліції в разі звернення громадян гарантують конфіденційність. За словами Світлани Свідерської, операція «МАК-2018» триватиме на території області до 27 вересня. Завтра, 31 травня, у Хмельницькому лунатиме сирена. Так перевірятимуть централізовану систему оповіщення населення. Електросирени вмикатимуть з 11 до 12 години. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради. Тривалість звучання попереджувального сигналу – 3-5 хвилин. 31 травня перевірять систему оповіщення і в Кам'янці-Подільському – з 10 до 12, розповів начальник управління цивільного захисту населення міської ради Юрій Крилов. Перевірки планові і проводяться щоквартально. Піаніст Міхаїл Кандашвілі з Австрії зіграє для хмельничан Чайковського та Гайдна. Учень Віденської консерваторії виступить в обласній філармонії разом з академічним симфонічним оркестром. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Виконає він концерт Чайковського номер 1, відомий, я думаю, що такий український піднесений настрій, який домінує в цій музиці, якраз до кінця весняних днів буде нашій публіці до смаку. І оркестр виконує також 103-ю відому симфонію Гайдна. Це з циклу 12 останніх симфоній, які мають назву Лондонські симфонії. Це таке поєднання ранньої класики з пізнім романтизмом. І найважливіше, що це поєднання найкращих мелодистів, що в цьому концерті дуже багато буде музики мелодійної, власне, де і Гайден, і Чайковський є визнаними у світі мелодистами. Це всі новини на цю годину. Більше розповімо у нашому наступному інформаційному випуску о 8:00. Побачимось.